Мокачівські волонтери розгорнули благодійний ярмарок, приурочений до Дня Незалежності, щоб спільними зусиллями зібрати кошти на дрон для наших захисників. Необхідна сума становить 110 тисяч гривень. Ми звертаємося до всіх мукачівців і гостей міста. Ми вирішили присвятити оці всі гроші, ці всі кошти, щоб від мукачівської громади було закуплено дрон «Мавік» для наших захисників. Також ця ярмарка буде продовжуватися 2 дні – сьогодні і завтра. Це 11-12 серпня. Бажаючі можуть придбати власноруч створені вироби та смачну домашню випічку. Всю продукцію небайдужі мукачівці приносять до штабу, яку волонтери в подальшому реалізовують на ярмарці. Хазяйки печуть і приносять нам тістечка, дуже смачні. От бачите, вже майже всі продані. Далі художники, наші мукачівці, нам дали на благодійність картини, які ми можемо тут вимовити. Можете гості і мукачівці купити, і ці гроші підуть так само на дрон. Волонтери об'єднують мукачівців навколо доброї справи. Адже війна триває, та наші захисники потребують технічного забезпечення. Дуже прошу наших мукачівців, благодійників і всіх добрих, небайдужих людей, аби прийшли на ярмарку, бо це ярмарка для наших хлопців, для ЗСУ. Це збір коштів на дрон, який дуже-дуже і ще раз дуже потребують наші захисники. Волонтери розповідають, що це найменше, що ми можемо разом зробити для наближення перемоги. Адже придбавши навіть найменшу річ, кожен має змогу зробити свій маленький внесок у перемогу. Відвідайте ярмарку. Тістечка смачні. Напекли мами, чиї сини так само на передовій. Будь ласка, приходіть. Ярмарка діятиме щоп'ятниці та щосуботи до 24 серпня. Символічно в День Незалежності волонтери закриють табір та сподіваються, що зможуть придбати необхідне технічне устаткування для військовослужбовців.